хотілося б уникнути суб'єктивних дискусій, бо, наприклад, хтось може вважати, що частина коаліційної угоди щодо місцевих виборів за відкритими списками уже виконана, бо закон прийнятий. А я, наприклад, і мої колеги вважаємо, що ні, не виконана, бо той закон, який прийнятий, не відповідає зазначеним в коаліційній угоді принципам відкритих виборчих списків. Те ж саме стосується, наприклад, роботи Конституційної комісії. Бо в нас в коаліційній угоді написано, що Конституційна комісія створюється на базі парламенту, як тимчасова спеціальна комісія, і вже тоді парламент є центром прийняття змін до Конституції. А та Конституційна комісія, яка працює сьогодні, це є дорадчий орган при президентові, який до парламенту не має ніякого відношення. Від цього виникає величезна кількість конфліктів і проблем, і, власне, буксує сама реформа, як і децентралізація, так і судова реформа. Зараз діють норми, які передбачають обговорення на рівні робочої групи і фракцій нової коаліційної угоди і формування нової коаліції. Власне, сьогодні таке засідання і відбувалося. Вирішили за базу взяти стару коаліційну угоду, бо з нею була проведена надзвичайно велика і кропітка робота. Позиції, які там зазначені, вони залишаються актуальними в більшій частині до виконання. Єдине, що всі пересвідчились того, що коаліційна угода у вигляді декларацій неефективна, потрібно чітко визначатися щодо термінів виконання і відповідальності за невиконання зазначених в коаліційній угоді положень. Є декілька варіантів, які включають і відповідальність і Кабінету міністрів, і міністрів, і парламенту, і керівництва парламенту. В тому числі Батьківщина задекларувала свою точку зору з приводу того, що вони думають, що ефективно буде, якщо ті фракції, які будуть бачити, що коаліційна угода не виконується, залишать відповідно коаліцію, що призведе до нового етапу коаліційних перемов і, можливо, перевиборів парламенту. Що взагалі не зрозуміла позиція, а хто рекомендував Володимира Борисовича Гройсмана, бо ми чуємо декілька різних позицій, протилежних від фракції блоку Петра Порошенка, і що Юрій Луценко висловив власну позицію, тому по великому рахунку, якщо питання коаліції знаходиться в юридичній площині законодавчій і потребує зараз роботи робочої групи, то що робити з пропозицією Юрія Луценка про обрання прем'єром Володимира Борисовича Гройсмана, до кінця не зрозуміло, оскільки ми хочемо все-таки почути, це є офіційна позиція фракції, президента, чи це є особиста позиція Юрія Віталійовича. Ну, це, як то кажуть, дві великих різниці. А крім програми, важливо ще чути прізвище Кабінету міністрів, тобто міністрів, оскільки зрозуміло, що прем'єр-міністр – це лише одна посада в Кабінеті міністрів. І вчора було анонсовано, що членами Кабінету міністрів будуть особи, які є кристально чистої репутації, не пов'язані з олігархами. Ну, я думаю, всім українцям надзвичайно важливо знати прізвище для того, щоб здійснити перевірку, дійсно, чи ці особи відповідають таким високим критеріям. Рішення буде прийнято, ніхто за крісла не тримається. Єдине, що, на нашу думку, абсолютно безвідповідально робити 2 тижні тому заяви про те, що є і прізвище, і голоси, і 2 тижні, вибачте, водити всю державу за хвост.